13 березня на Оксамитовому небосхилі запалала ще одна яскрава зірочка. В родині Ганни та Юрія Іванових на світ народився синок. Вага 3,650, зріст 53 сантиметри. Здавалося б, параметри стандартні, але незвичайним у долі маленького є те, що в його дружній сім'ї він шоста дитина, четвертий хлопчик. А багатодітна родина – вимушені переселенці, що, виїхавши з Донецька у серпні 2014-го, віднайшли притулок у Слов'янському районі. Приїхали в кінці августа, діти з 1 сентября пошли вже в школу. Да, ми вже определились літом, що в Донецьку нам робити нічого. Ризикувати дітьми ми не будемо. Вот. І, в принципі, у нас позиція достатньо принципіальна. Вот, тому ми тут. Я був в цих містах кілька разів, були знайомі, нам підібрали житло. І, в принципі, по той фінансовій ситуації, вот, тут ну, нам було більш приємно, і по умовам. П'ятикімнатний будинок у Білбасівці вмістив усіх членів багатодітної родини, приватного підприємця Юрія та психотерапевта Ганни, які найстаршому майже 17 років, а найменшому тепер лише кілька днів. Побутові складності донечанам, що волею-долі опинилися у чужому місті, допомагали долати небайдужі місцеві жителі. Для нас це було дуже значимо, дуже важливо і дозволило нам, во-первых, вижити реально, тому що коли ми сюди приїхали, це, ну, так, наверное, не дай Бог никому пережить. Пустой дом, без мебели, без вещей, без аренды, ну, как бы вот, без воды, ну, без... Ну, печь была и котел был. Да, и без посуды, то есть, ну, элементарных вообще вот ничего не было. Да, и мы собирали, и люди давали, люди давали, кто кровати, кто матрасы. Поддерживали. Кто, в принципе, да. Хотелось бы, чтобы, ну, дети минимально чувствовали дискомфорты, вот, чтобы они не чувствовали от этого запаха войны и прочих вещей, да, где-то даже бедности, как бы, вот, потому что в Донецке, в общем-то, мы нормально себя чувствовали, вот. И, в принципе, откликнулись нам люди с церкви, мне очень даже так нас поразило, церкви и... В городе и не в городе, и, в общем-то, нас приглашали, и на праздники приглашали к себе, и детям подарки давали. На всех этапах, по которым мы обращались, везде поддержка, везде шли навстречу, везде, ну, по возможности оказывали льготы, которые могли. Мы чувствовали именно со всех сторон поддержку, понимание, все шли навстречу, все помогали. Даже несмотря на то, что тут тоже недавно была война, и ну, видно эти разрушения, поэтому, и видно сложности, но, знают. Наверное, люди, да, они были, грубо говоря, в нашей шкуре. Да, многие да, уезжали, понимают, многие да. Знают, кто-то что кто-то в Донецк такое приезжал, без дома. І сьогодні розділити щасливі миттєвості батьківства до Слов'янського пологового будинку завітали волонтери Ольга та Олексій Чернавіни, які вже встигли потоваришувати з досвідченими батьками. І, звісно ж, братики та сестрички, що неймовірно раді поповненню їх родини ще однією новонародженою рідною людиною. Пожелати хорошої житті і швидких подвигів, просто всього кращого. Що можна було пожелати. Що ж до багатодітної матусі, вона почуває себе добре та з вдячністю говорить про увагу та допомогу, що її отримала в Слов'янську на усіх етапах вагітності та пологах. Окрема подяка головному лікарю пологового Сергію Турееву, що особисто допомагав її кровиночці з'явитися на світ. До речі, сьогодні на обліку в пологовому перебуває 88 жінок з числа переселенців, а в стінах медичної установи у матусь з різних міст регіону народилися 30 малюків. Присутствував на родах. Для меня это не первое присутствие. И могу сказать, что меня удивили виртуозы ваши. Я был в Донецке. Я это, ну, реально понимаю, что вопрос не города, вопрос людей. Мы рады были вам оказать здесь помощь. Как переселенцам, я хочу сказать, что мы стараемся создать для вас условия, чтобы вы не чувствовали себя в... за пределами своего дома, за пределами своего жилья, какими-то отщепенцами, чтобы вы чувствовали заботу о себе, заботу своих таких же украинцев, вот, чтобы вы чувствовали доброту и тепло в нашем родильном доме, мы постарались это вам создать. Хочу пожелать вам, вашей большой семье,
вашим деткам. Крепкого здоровья. Хочу пожелать мирного неба, чтобы в вашей семье был достаток, чтобы ваши детки имели возможность прекрасно развиваться в этой стране. Научиться быть счастливым, иметь много друзей, иметь любимые дела. Для мужчины это важно. Конечно. Да. Конечно. Для мужчины, я считаю, важно уметь быть успешным, быть видным, ярким, любимым, конечно. Попереду у батьків найприємніші клопоти щодо підбору імені крихітному синочку та виховання 6 дітей. Та найсильнішим є бажання повернутися до рідної домівки у мирному Донецьку. І щоб дитячі оченята більш ніколи не бачили і не знали жахіття страшної війни. Тепер поповнили Україну ще одним гражданином. У вас в сім'ї 6 дітей. Ви плануєте далі продовжувати? По крайній мірі, в нашому мікроавтобусі місць більше вакантних немає. Да. Нужно будет менять машину, возможно, квартиру. Да. Но детки – это жизнь, это будущее. И в нашем понимании это самое ценное, что может быть вообще в жизни. Поэтому мы не можем их планировать. Мы им рады, когда они приходят в нашу жизнь. Вот. Даже если кажется, что это не вовремя и очень сложно. Но это все равно чудо рождения, это такое счастье.